Добрий день у фактах про все, що сталося в Україні і світі. І починаємо ми з затримання заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Його схопили за підозрою у хабарництві. Сталося це напередодні ввечері на столичному Подолі. В Національному антикорупційному бюро повідомляють, що затримали Гримчака в той час, як його помічник Ігор Овдієнко, брат дружини Гримчака, одержував першу частину грошей – 480 тисяч доларів. Після спецоперації правоохоронці провели обшук у будинку чиновника. У НАБУ підозрюють Гримчака у шахрайстві в особливо великих розмірах. Подробиці операції розкаже Олег Корнієнко. 1-7-0-0-2-1-4, в якому знаходяться грошові кошти. 9 пачок 100-доларових купюр, у кожній з них майже по 100 тисяч. Їх силовики по черзі витягають із автомобіля родича заступника міністра з питань окупованих територій Юрія Гримчака. Облаву на Ігоря Овдієнка детективи влаштували напередодні на столичних Нивках. Рахують купюри під прицілом телекамер. Та за українською традицією під час спецоперації у затриманого різко погіршилося здоров'я. Але після огляду лікарями силовики таки затримують Овдієнка. Одночасно на Подолі тривала і інша спецоперація. Прямісінько в магазині слідчі затримали і самого заступника міністра Юрія Гримчака. У Генпрокуратурі його та Овдієнка підозрюють у шахрайстві. Мовляв, вони вимагали від підприємства 1 100 000 доларів. За ці гроші пообіцяли через Міністерство культури України начебто вирішити питання будівництва у центрі столиці. Ці 500 000 ніби були першим траншем. Він та його помічники вимагали кошти за вплив на рішення суддів та чиновників Мінкультури для прийняття замовлених рішень. Соромно за нього, але це наочно показує, що в ГПУ закон один для всіх. Після затримання чиновника правоохоронці провели обшук у його будинку та в офісі. У Генпрокуратурі вже заявили, якщо вину Гримчака та Овдієнка буде доведено, їм загрожує від 5 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Слідчі зафіксували аудіовізуальні апаратури, тобто докази є. Намагання вплинути на суддів Верховного суду для того, щоб приймалися рішення на користь третіх осіб. Також були зафіксовані факти впливу на чиновників Міністерства культури, а також Київської державної міської адміністрації. Водночас у міністерстві з окупованих територій заявили, арешт Гримчака не стосується його посадових обов'язків, а затриманий Овдієнко ніколи не був його помічником і не працював на державній службі. Нині у справі, яку розслідують силовики, фігурує ось ця будівля. Це історичний центр столиці. Дніпро, схили. І, власне, тут, на набережній шосе 25, якби щось побудувати чи навіть знести, обов'язково потрібно мати дозвіл Міністерства культури. Ця частина столиці біля Дніпра у схожий скандал потрапляє не вперше. Забудувати ласий шматок намагалися ще за часів Януковича. Під час спорудження нової розв'язки біля станції метро Дніпро тут випадково з'явилася нова будівля. Та у Мінкульті переконують, за останні півроку вони жодних дозволів не видавали, бо відповідних функцій не мають з 1 січня цього року. Будь-які звинувачення чи підозри щодо зловживань з питань містобудівних перетворень працівниками Мінкультури є безпідставними, надуманими та такими, що не базуються на жодній з норм права. Міністерство не погоджує проекти будівництва чи реконструкції будівель в історично населених місцях, у тому числі в місті Києві. Нині затримані в слідчому ізоляторі СБУ і чекають оголошення підозри. Свого часу Юрій Гримчак був помічником-консультантом у народного депутата Юрія Луценка. Це нинішній очільник ГПУ не приховує. Найближчим часом Гримчаку та його родичу мають обрати й запобіжний захід. Натомість дружина заступника міністра Юлія Гримчак вже заявила – це політичне переслідування, і родина готова в суді доводити свою невинуватість. Олег Корнієнко, Тетяна Наконечна, Владислав Костюков, Факти, ICTV. Голову скандального окружного суду столиці Павла Вовка можуть відсторонити від виконання обов'язків. З таким проханням до Вищої ради правосуддя звернулися слідчі Генеральної прокуратури. У клопотанні силовики також просять відсторонити від посади суддю Ігоря Погрібніченка та суддю Суворівського райсуду Одеси Івана Шепітка. За даними слідчих, нинішній статус представників Феміди заважає притягнути їх до кримінальної відповідальності. У Генпрокуратурі цих людей підозрюють у втручанні в роботу Вищої кваліфікаційної комісії. Минулого місяця цим суддям вже вручили відповідні підозри і навіть встигли допитати. Нагадаю, Окружний суд Києва відомий резонансними рішеннями. Серед них про незаконність націоналізації Приватбанку, поновлення Романа Насірова на посаді керівника Державної фіскальної служби та відсторонення Уляни Супрун від обов'язків міністра охорони здоров'я. У Запоріжжі поліцейський азербайджанського походження замовив вбивство кривдника свого родича. 25-річного слідчого затримали напередодні біля входу до Шевченківського райвідділку поліції. У СБУ кажуть, поліцейський через посередника шукав кілера, аби той застрелив іноземця, який поранив ножем рідного брата правоохоронця. Втім, вбивця був підставним та повідомив про підготовку замаху працівників СБУ. Ті інсценували вбивство, коли замовник побачив світлину з начебто тілом жертви, заплатив $4000. Тепер коп може провести 15 років в тюрмі. Здійснили контроль за вчиненням злочину, а саме замітували вбивство вказаного громадянина та в подальшому зробили декілька постановочних фото для надання саме доказів виконаного завдання. До подій на Сході. Напередодні під обстрілами біля хутору Вільний загинув український захисник. Минулої доби обстановка на лінії фронту загострилася. Бойовики 13 разів відкривали вогонь по наших позиціях. З мінометів вели вогонь по Новолуганському і Зайцевому. На інших ділянках, зокрема по хутору Вільний, де загинув наш воїн, застосували гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Сьогодні від опівночі ворог вже 5 разів обстріляв українські позиції. Майже одночасно після 5-ї години ранку противник розпочав обстріли з гранатометів різних систем по позиціях підрозділів об'єднаних сил в районах населених пунктів Гнутове, Піщевик та Павлопіль. З 8:20 ранку ворог відкрив вогонь з РПГ по оборонцях Водяного. Зустріч президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа відбудеться восени в Вашингтоні. Про це в інтерв'ю «Українській правді» повідомив тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. Також очільники України та Сполучених Штатів, ймовірно, побачаться найближчими тижнями у Варшаві та Нью-Йорку на сесії Генасамблеї ООН. Однак повноцінна зустріч відбудеться за місяць чи два у Білому домі. Тейлор запевнив, що США і надалі підтримуватимуть Україну. Зокрема, Вашингтон посилює санкції проти Росії. Американський дипломат вже помітив позитивні зрушення за президентства Зеленського. Це зміна ставлення до українців на окупованих територіях, а також нове прагнення до двосторонніх переговорів з Москвою. На думку Тейлора, важливо, що президент Зеленський телефонував Путіну. Це свідчить про можливість того, щоб президенти України та Росії обговорювали питання Донбасу, Чорного моря та Керченської протоки. Я вже побачив низку змін, і вони позитивні. Президент Зеленський та його команда змінили підхід до того, як треба ставитися до українців, що опинилися на окупованих територіях. Інший приклад – перемир'я. Я бачу, що Зеленський намагається його зберегти навіть попри напад минулого тижня, коли загинули 4 морських піхотинців. Однак єдиний, хто може зупинити війну на Донбасі – це Путін. Швидше, ніж очікували, українська економіка продемонструвала несподівані темпи підйому. За даними агентства Bloomberg, в останньому кварталі ВВП зріс на 4,6%. Для фахівців це неочікуваний показник, адже протягом останніх років приріст економіки не перевищував 3% на рік. При цьому Україна показала позитивну динаміку на тлі торговельної війни між США і Китаєм, а також сповільнення економіки в Європі. Однак, аби отримати такі темпи зростання ВВП, нашій державі треба пришвидшити реформи. Раніше Світовий банк застерігав, що без активних змін в економіці Україні доведеться витратити півстоліття, щоб наздогнати сусідню Польщу. Видання «Нове время» склало рейтинг 100 найвпливовіших людей України. Список очолив президент країни Володимир Зеленський. Друге місце посів глава Офісу Андрій Богдан. Третім виявився Ренат Ахметов, власник групи компанії СКМ. У першій п'ятірці також засновник групи Істван Віктор Пінчук, колишній президент Петро Порошенко за версією видання на 8-му місці, а глава партії «Слуга народу» Дмитро Разумков одразу за ним. Завершує десятку депутат від опозиційної платформи Віктор Медведчук. Останні у сотні 24 українські моряки, яких торік закупила Росія в Керченській протоці. У цьогорічному рейтингу найвпливовіших одразу 35 нових імен. Політ до окупованого Сімферополя завершився для пасажирів на кукурудзяному полі. Майже одразу після виліту з аеропорту Москви сталося зіткнення зі зграєю птахів. Загорівся двигун, та пілоти зуміли посадити літак. Пасажири знімали на відео екстремальне приземлення, посадка вийшла жорсткою, пасажирів евакуйовували за допомогою надувного трапу, постраждали понад півсотні людей, серед них і маленькі діти. Поранених доправили до шпиталю, всього на борту було 226 пасажирів та 7 членів екіпажу. Ураган Кроса обрушився на західне узбережжя Японії. Влада країни оголосила евакуацію на островах Сікоку і Кюсю. 400 тисяч людей мають виїхати з небезпечних територій заради власної безпеки, адже є загроза зсувів ґрунту і повеней. Синоптики попередили, що загальна кількість опадів в деяких районах може перевищити 1 метр. Швидкість вітру сягає понад 100 кілометрів на годину. Очікуються потужні зливи. Авіа- і залізничні компанії Японії вже скасували понад 1000 рейсів. Трагедія сталася у чилійському портовому місті Вальпараїсо. Там обвалилися 2 житлові будинки, загинули щонайменше 6 людей. Припускають, що кількість жертв вочевидь зросте, під уламками досі лишаються 4 мешканців. Ще 2 поранені, їх відвезли до лікарні. Інцидент трапився в історичній частині міста серед старих будинків. Точну причину обвалу поки не встановили. Родичі потерпілих нарікають на власницю нерухомості. Власниця будинку – старша жінка. Вона ніколи нічого не ремонтувала. Ми їй казали, що може статися аварія, та вона нічого не робила. І от тепер моя мама під уламками. 270 людей стали жертвами повеней в Індії. Ще кілька десятків вважаються зниклими безвісти. Майже 200 тисяч евакуювали. Коли вони зможуть повернутися додому з тимчасових притулків, поки не прогнозують. Повені виникли після 2 тижнів рясних злив. Найбільше постраждав південь – штати Керала, Карнатака, Махарашта і Гуджарат. Вода затопила багато населених пунктів та тисячі гектарів полів, знищивши врожаї. Пошкоджені також автошляхи і залізничні колії. На Черкащині 2-у добу горить сміттєзвалище у селі Вергуни. Вигоріло вже майже 3 гектари. Поряд ліс. За попередніми даними, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. Ситуацію ускладнює неймовірна спека. Метеорологи фіксують понад 30 градусів в тіні і 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. 151 населений пункт у 5 областях країни досі залишається знеструмленим. Найбільше негода завдала збитків на Чернігівщині і Львівщині. Там частково зруйновано дахи 174 будинків. На автодорозі Львів-Шегині, що веде до міжнародного пункту пропуску, дерево звалилося на автомобіль. Це спричинило перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Аби забрати зелене насадження, довелося залучати рятувальників. Ліквідовують наслідки стихії на Буковині. Нагадаю, тут випав сильний дощ із градом, від якого постраждали 5 людей. 1 чоловік в лікарні. Окрім того, внаслідок дощу, який випав в області минулої доби, піднявся рівень води у річках Серед і Дністер. Цього року експерти прогнозують в Україні дефіцит картоплі. Через аномальне літо в багатьох областях не врожай. Спочатку поля заливало дощами, потім добряче сушило. Подекуди фіксували навіть заморозки. Оптова ціна на картоплю нині рекордна – майже 9 гривень за кілограм. Та взимку може підскочити навіть вдвічі. Заливало, сушило і навіть морозило. Цього літа погода добряче познущалася над картоплею. Спочатку зливи не давали її вчасно посадити, потім місячна засуха. Нормально рости. А щоб дати гарний урожай, культура любить ідеальні, помірні погодні умови. Цю картоплю нам вибив град. В червні місяці вибив град, що тут поперебувало стебла такі, як мізинець. Я вже думав, нічого не буде. Та завдяки спеціальним препаратам для відновлення врожай вдалося врятувати, каже фермер. Однак це додаткові витрати, що збільшують вартість картоплі. От він, дивіться, викопали корч. Так. І дивимося, що він нам той корч дав. Думаю, непогано, дивіться, скільки бульб під корчем. Тут картоплю вибиратимуть наприкінці серпня, а ось в цьому господарстві у сусідньому районі вже копають наповну. Через мінливий волинський клімат фермер вирощує 10 стійких сортів на насіння. Ще майже 30 видів бульби випробовує на дослідних ділянках. Скупники картоплі з усієї України вже телефонують чи не щодня і пропонують рекордну ціну – до 9 гривень за кілограм. А такої не було вже років з 10. Дефіцит картоплі він вже є. Це відчувається і по ціні, яку пропонують ті, що купляють картоплю, але ще вони не розуміють, ну, якби всієї, мабуть, картини якісної картоплі. буде надзвичайно менше. А ще дефіцит спровокує і зменшення картопляних плантацій, адже через обвал ціни торік, коли під час збирання її купували подекуди лише по гривні 60 за кілограм, волинські фермери перейшли на інші, менш вибагливі та дорожчі сільгоспкультури, як от на Вінниччині, де великі господарства теж відмовилися вирощувати картоплю. Тож 90% усієї бульби регіону росте на звичайних городах. Та і там цьогорічний врожай розчарував селян. Дуже в мене дощі йшли, і я після того теж вийшла на город. Ну, рівно, зрівняло. Я рада, що мені хватить, моїм дітям, що я не буду купувати. Через неврожай заробити селянам на картоплю тепер не вдасться. І попри високу роздрібну ціну – 15-20 гривень за кілограм – продавати нічого. Хочу всього, що ми нічого не будемо продавати. Переважна більшість людей цього року не мають картоплі. Тож дешевої картоплі ні на ринках, ні на прилавках супермаркетів цьогоріч не буде, кажуть експерти. Коли йде збирання, вони завжди нижчі, значить, тоді ціна трошки стабілізується і зима-весна знову ціни підскакують. Якщо така ціна протримається і до наступного року, селяни знову відновлять і навіть збільшать картопляні плантації. Та записатися на зиму варто у вересні, щойно фермери наповну візьмуться вибирати бульбу. Звісно, якщо є де зберігати. Катерина Курбанова, Людмила Цимбалюк, Олена Астахова. Факти ICTV. У Черкасах байкери зібралися на мітинг перед облдержадміністрацією. Вимагають нарешті знайти власника і відремонтувати майже 1,5 кілометра дороги, на якій 4 серпня загинув 30-річний одесит Олександр. З дружиною повертався з мотофестивалю. Байк втрапив у яму, чоловік помер у лікарні, жінка травмувалася. Злощасний шматок дороги всіяний вибоїнами. Торік тут вже був смертельний випадок. Але ремонтувати його ніхто не поспішає, тому і відповідати за смерть людей нікому. Тож байкери налаштовані рішуче, обіцяють мітингувати, доки проїзд цим нічийним відрізком не стане безпечним. Я думаю, вже сьогодні політичне питання приймуть його позитивно і приймуть цю дорогу на баланс міста Черкаси. Обурює навіть не стільки стан доріг, наскільки реакції за болтування, скажімо, даної ситуації. На жаль, не проглядається ніяких конструктивних, ніхто не може дати конкретних відповідей. Ну, рука руку миє. На Черкащині браконьєри вирушають на рибу з електровудками і тротилом. Рибінспектори спільно з водною поліцією накрили ділків, в яких вилучили 20 замордованих електрострумом сомів. Загальною вагою 120 кілограмів. 2 запали до гранати, 3 електродетонатори та 200 грамів тротилу. Під час рейду біля села Лозівок помітили човен, за яким спливала риба, а чоловік підключав проводи до плавзасобу. Інший човен позаду їхав і збирав вбиту електрострумом здобич. Все спіймане чоловік вивантажив на єгерській базі, де в цей час відпочивали сім'ї з дітьми. Цього правопорушника затримали, в нього знайшли посвідчення єгеря. Ним займається поліція в межах кримінального провадження. Електролов убиває все живе, абсолютний водорослів, мальок, маточне поголов'я в радіусі 10 метрів. Тротилові шашки, у них радіус пораження приблизно 100 метрів в радіусі. Це 100-грамова тротилова шашка. Від неба неможливо відірвати очей. Десь так можна описати те, що цього тижня відбувається в Очакові на Миколаївщині. Інструктори усіх підрозділів Сил спеціальних операцій обирають кращих парашутистів. Щодня військові спортсмени виконують по кілька стрибків. Спочатку змагалися у точності приземлення, а нині групова акробатика. Акробатичні фігури на висоті 2500 метрів. У повітрі – військовослужбовці усіх частин Сил спеціальних операцій. Під Очаковом бійці змагаються за звання найкращої команди парашутистів. Спершу стрибали на точність приземлення, потім показували групову акробатику. Військовим приходиться стрибати з озброєнням, з людьми, з тваринами, я про собак, з зенітними ракетними комплексами. І саме поводження в повітрі, вміння справлятися з своїм тілом, положенням тілом, з вантажами, десь можливість виконати завдання на відмінно. За 25 секунд вільного падіння на швидкості 200 км на годину пара парашутистів має виконати якомога більше разів комплекс фігур – піраміда, палиця, акордеон. Завдання отримують перед зльотом. Бійці мають кілька хвилин, щоб на землі відпрацювати взаємодію у повітрі. Потім судді оцінюватимуть точність рухів. Палка. Піраміда. 360 піраміда, молоток. Захід проводять п'яте. Щороку якість підготовки парашутистів покращується, ускладнюються і фігури, які мають виконати бійці. Олександр із сім'ї військових. На змаганнях вперше, хоча з парашутом стрибає з 12 років. Важко це не може бути. Головне, щоб було бажання навчатися і було кому навчатися. А є кому навчатися саме на таких змаганнях. Люди, які вже досить довго пригають і мають власний досвід, діляться ним. Усі учасники змагань – військові і професійні спортсмени. У своїх підрозділах вони – інструктори з десантування і готові навчати армійців акробатиці у небі. Однак навіть парашутні системи купують власними силами. Професійного парашута крила, що дозволяє керувати польотом, у сил спеціальних операцій поки немає. Сам вибираєш собі точку приземлення. Це краще буде для виводу групи повітряним шляхом. Наприкінці тижня змагання завершаться масовим стрибком з 4,5 кілометрів. Виконуватимуть фігуру всі учасники. Однак це дуже високо, і глядачі майстерність військових побачити не зможуть. Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти ICTV. Цілий аеродром для сексуальних розваг з'явиться незабаром в Берліні. Влада вирішила переобладнати аеропорт Темпельхоф, що припинив роботу 11 років тому, віддавши його під територію, де кожен охочий зможе скористатися швидкими сексуальними послугами. Так чиновники намагаються навести лад у цій сфері. На вулицях Берліна останнім часом побільшало повій. Здебільшого це іммігрантки зі Східної та Південно-Східної Європи. Ситуація не подобається місцевим жителям, та й секс-працівниці страждають, їх часто б'ють. В аеропорту облаштують спеціальні криті бокси, в яких клієнти заїжджатимуть прямо на своїх авто. Цілий літак для однієї людини – це не забаганки багатіїв, а випадковість. У Сполучених Штатах пасажир літака з Нью-Йорка до Солт-Лейк-Сіті виявився єдиним на борту. Та нудьгувати під час подорожі чоловікові не довелося. Йому дозволили навіть зайти до кабіни пілотів і поспілкуватися з ними. Це відео пасажир розмістив в Інстаграм. Каже, до останнього не знав, що буде сам. Квиток на рейс купив в останні хвилини. І лише під час посадки дізнався, що попутників не буде. Чому компанія не скасувала рейс з одним пасажиром? Все просто. Наступний рейс літака був в Солт-Лейк-Сіті, тож він все одно мав летіти з людьми чи без. 7 прем'єр, нові серіали та улюблені ведучі. Незабаром на Новому каналі стартує новий осінній сезон. Леся Нікітюк заспіває як народна зірка. Сергій Притула влаштує змагання між дітьми та артистами. А ревізор традиційно виведе на чисту воду несумлінних рестораторів та готельєрів. Хто найліпше танцює? Бігімоти. Осінь на Новому каналі розпочнеться з яскравих прем'єр. Глядачам підготували абсолютно нові формати розважальних проєктів. Такого в Україні ще не знімав ніхто. «Дети против звезд» с Сергеем Притулой ведущим, где талантливые дети соревнуются с такими же талантливыми звездами в различных сферах. Второй проект – это «Шалена зирка» с Лесей Никитюк. Это такое веселое шоу, много музыки там будет, много дурачеств. І вперше цієї осені на Новому каналі стартують аж 5 серіалів власного виробництва. Попереджаю. Усі українською мовою та з нашими акторами. Дебютує в ефірі і особлива соціальна стрічка «Перші ластівки» про підлітків. Це соціальний серіал о групах смерті, і об цьому дуже важливо говорити. Та йди сюди, я погнав. Поголю. 3 замечательные комедии, 1 молодежный триллер, такого не было не только на Новом канале, а вообще еще не было, и замечательный мелодраматический детектив молодежный. Зустрічайте 10-й туристичний сезон «Ревізора». У новому сезоні володаркою білої рукавички ревізора стала Юлія Панкова. Тендітна, але безстрашна, у минулому журналіст-розслідувач. Під її прицілом опиняться не лише готелі та ресторани. Новий ревізор обіцяє викрити несумлінних підприємців в усіх сферах туристичного бізнесу. Юлія вже перевірила 500 закладів і використала понад 3000 пар білих рукавичок. Роль ревізора для мене не нова, тому що, правду вам кажучи, попередньо в своєму житті я зазвичай прагнула зайти на кухню, поцікавитись сервісом. З 50 закладів мене не пустили на кухню одного. Можете собі уявити, що там буде в ефірі. Проект Сюжети, які вже полюбили глядачі у новому сезоні, будуть ще цікавішими. Хто зверху, хто проти блондинок, то «Модель по-українськи» та нові, ще більш скандальні випуски «Ексів», реаліті-шоу про стосунки. Пожалуйста, умій слышать, моє ні. Шикарні пари, вони дуже різні, кожен може знайти себе там. І ми їх ставили в надскладні, нереальні умови. Буде багато сміху. Гумор на новому каналі в цьому сезоні просто буде таким класним, позитивним шлейфом. Новий сезон на новому каналі стартує з 26 серпня. Перша прем'єра – гумористичний сітком про третьокурсників медуніверситету «Медфак». Гумористичний градус підвищать також дебютанти сезону, імпрув-лайв-шоу від студії «Квартал 95» та улюблені варіати. Наталя Кулик, Олександр Кулаков, Факти ICTV. Про розвиток подій о 18:45, тож до зустрічі ввечері.